Доброго вечора, з вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними та близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога.ua.info або на електронній пошті «Шукаю@ukrnet». Ми виходимо на каналі НТН і в Ютубі, тож про ваш пошук дізнаються сотні тисяч людей, як в Україні, так і за кордоном. Шанси великі, тож пишіть нам. Рік тому російська орда, намагаючись прорватися до Києва, нищила все на своєму шляху. Вбивала, гвалтувала, брала в полон мирних людей. На щастя для Київщини, усе це вже позаду. Люди поступово оговтуються від пережитого, починають відбудовуватись. Та, на жаль, ще багато українців, яких ворог вивіз невідомо куди, і вони не знайдені. Серед них і 48-річний Руслан Григор'єв із села Забуяння Бучанського району. З першого дня повномасштабної війни Руслан Григор'єв разом з товаришами став на захист села Забуяння. Хоч офіційно записатися до лав тероборони Київщини так і не встиг. А вже 2 березня він зник. О 8 ранку Руслан виїхав з дому в напрямку селища Макарів. Обіцяв дружині та дітям скоро повернутися і привезти продуктів. Але відтоді рідні його більше не бачили. Він поїхав в напрямку Макаро на машині Пежо білого кольору АІ-8166ВТ. І вже всі магазини були закриті. Ну, як ви розумієте, їди вже не, ну, почти не заставалося. І він вирішив поїхати, щоб щось купити. Бо в мене маленька онучка, 2 дочки. Сестра з дочкою, мама, ну, то есть, ну, більш ніякої помощі, тільки він мог поїхати, все. Рідні припускають, що в день зникнення Руслан потрапив під ворожий обстріл, адже згодом його авто знайшли спаленим на дорозі. І машину знайшли згодом у напрямку Макарової з Липовки, ну, виходить, з Липовки напрямку Макарова, але машина згорівша. Але всередині ніяких признаків, що там була людина, не знайшли. Родина до останнього чекала на повернення Руслана. Сподівалася на диво, але все-таки 8 березня їй довелося залишити рідне село, рятуватися втечею від загибелі під нещадними обстрілами. Ми вже злякалися, що, ну, нам вже сказали, стоять танки прямо в сусідньому селі. А вони ходили по домах, і ви знаєте, що вони робили. А в мене, я ж кажу, одні дівчата. Ми спали з топорами, з ножами спали, ну, якщо можна це сказати, спали. Світла немає, нічого немає, це було жахіття. Коли Київщину було повністю звільнено від окупантів, у селі Андріївка на території школи, де російські військові раніше облаштували свій штаб, а в підвалі утримували полонених, знайшли документи Руслана. Через декілька місяців мені повідомили, що знайшлись документи. Документи знайшлись в селі Андріївка, це Київська область. Це шкільний підвал, там двірник знайшов його всі документи. Вони трохи підгоріли, але можна роздивитися, що це його документи. Зараз Олена разом із дітьми та онучкою за кордоном у безпеці. Однак уся сім'я вже більше року не припиняє пошуків Руслана. А 6-річна онучка Аня щодня розпитує про дідуся, чекає та мріє про зустріч із ним. А в нього було день народження у цього 5 грудня. Я кажу, доця, ну, діда ж поки нема. Вона, бабушка, я зроблю йому відкриточку, зліпила якогось там чоловічка. І це, каже, діда буде чекати, і дідушка мій прийде, і я йому це все подарю. І кожного дня вона про нього згадує. Це дуже важко, я скажу. Олена просить допомогти їй у пошуках чоловіка, з яким вона прожила у щасливому шлюбі 25 років. Саме особливі прикмети – він високий, худий, і в нього 2 кривих мізинці на обох руках. Оце єдине, що в нього є ця відмінність така. Ми в це віримо, що він сильний, що він витримає це все і повернеться до нас додому. Придивіться уважно до цього фото. Якщо ви впізнали Руслана Григор'єва, якщо знаєте, де він зараз може бути, напишіть нам на електронну пошту «Шукаю@ukrnet». Давайте допоможемо його рідному пошуку. Подивіться, будь ласка, на фото. Це Олександр Дуванський, мешканець міста Ізюм, це Харківщина. В
5 серпня минулого року Олександр поїхав велосипедом на свою дачу в село Комарівка і зник. Сусіди нібито бачили, як біля його будинку там в Комарівці зупинилася вантажівка з росіянами. Вони схопили чоловіка і кудись повезли. 2 чи 3 вересня окупанти повернулися і винесли з його будинку півмішка речей. Може, вони подумали, що Олександр служить у Збройних силах України, бо іноді він ходив у камуфляжному одязі, хоча насправді чоловік не був військовим. Батько Олександра Дубанського дуже просить відгукнутися всіх, хто знає про місце перебування його сина. Йому чим далі, тим важче лишатися у невідомості. Наші координати зараз на екрані. Будь ласка, ми дуже чекаємо. Уже 8 місяць не виходить на зв'язок донька Тамари Трибой Людмила. Дівчина зі своїм чоловіком Артуром живе в селі Кучеряво-Володимирівка Новокаховського району Херсонської області. Село, на жаль, поки ще в окупації, тож дізнатися, що там коїться, а головне, що з Людмилою, вкрай важко. Зараз з нами на зв'язку її мама, пані Тамара. Розпитаю її докладніше. Доброго вечора, Тамара Степанівна. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, про свої пошуки. Я шукаю свою доньку і зятя. Доньку звати Трибуй Людмила Василівна, а зятя звати Гонець Артур Володимирович. А коли ви востаннє говорили з дочкою? Спочатку війни. Вона мені не дзвонила нічого. В середині лютого вже їхнє село зайшла техніка російська з боку Криму. І до липня місяця взагалі ще нічого не було чути про неї. Але влітку волонтери ще допомагали вам з нею зв'язуватися, так? То вона із липня місяця до жовтня мені дзвонила. І то в суботу вона на 2 хвилини і на 3 може подзвонити, сказати, все, мама, добре, не переживайте це. Я так розумію, вона боялася, що її можуть прослуховувати. А що сталося пізніше, восени? Потім, коли пройшов їхній референдум, вони були проти референдуму, зв'язок почав пропадати вже. Це було у вересні місяці. Вже зайшли росіяни туди в село, робили без порядки там робили в них. А їхній будинок, він хоч цілий? Був прильот, і що сильно був пошкоджений. А у вашої доньки є діти? Були. Донька була. А скільки років доньці? 2 роки. Тобто вона там під обстрілами та ще й з маленькою дитиною? Хоча ви сказали, донька була? Так, була. Не знаю я. Чи віддала вона в інтернат дитину, чи було. Сина було, не було де прокормити, не було ні продуктів, були, ні грошей, нічого не було. Так вона хотіла будь-що врятувати дитину? Це вона вам так і сказала? Гай, лучше вона буде в інтернаті, чим буде голодувати разом з нами. А як ваша Людмила і її чоловік Артур, взагалі там виживали? Вони намагалися корів пасти, договорилися за 200 гривень, а прийшли росіяни, забрали людей, всю продукцію забрали, не було людям навіть чим розплачуватися, ні пенсії, ні зарплат не було. Ех, якби ж Люда все ж таки знайшла спосіб виїхати. Ви ж допомогли б їй знайти якесь безпечне місце, правда ж? І батько дзвонив із Кишинева, і моя хрещена, мого чоловіка, брат із Італії дзвонив. І говорить, приїжджайте, ми вас тут приїдемо. І братова сестра із Румунії теж. А вона говорить, як я поїду, покину його. Його ж через кордон ніхто не пропустить. Ясно. Люда хвилюється за Артура. Хочу знати, де вона, що вона, як вона там, чи вона жива, чи вона не жива вона, чи щось трапилося, чи жилякі думки йдуть в голову. Шановні глядачі, якщо хтось із вас знає бодай щось про Людмилу Трибой та її чоловіка Артура Гонця, повідомте нам, будь ласка. Це вкрай важливо. Наша електронна пошта шукає@ukrnet. А тепер іще один пошук по фото. 24 березня минулого року в місті Марганець, це Дніпропетровщина, зник 22-річний Мар'ян Барабанцев. Ввечері хлопець вийшов зі своєї квартири у двір, хотів поговорити з сусідом, який увімкнув світло, хоч було оголошено режим світломаскування. Адже відомо, що Марганець весь час під обстрілами, а неподалік окупований росіянами Енергодар. Поговорили нібито мирно, розійшлися. Його ще бачив інший сусід, але додому Мар'ян чомусь так і не повернувся. Прильотів у їхній район на той момент не було.
У хлопця при собі були і документи, і телефон. Якщо вам хоч щось відомо про Мар'яна Барабанцева, повідомте нам якнайшвидше. Мама просто місця собі не знаходить. Наші контакти зараз на екрані. Будь ласка, ми дуже чекаємо. Втратити зв'язок і протягом багатьох місяців нічого не знати про чоловіка, брата чи сина – це, певно, одне з найболючіших страждань сьогодення. А найбільша втіха – почути «я вже в Україні», а згодом ще й обійняти свою рідну людину. 16 лютого Леся Чеботарьова з Переяслава почула такі довгожданні слова від свого сина Данила. Це Данило Чеботарьов. Хлопцю лише 20. Він солдат-строковик. Коли почалося повномасштабне вторгнення, служив у Маріуполі. Попри жахіття, які там відбувалися, Данило знаходив можливість телефонувати мамі. Дзвінки були нечастими, а 21 березня настала тиша. Так, було ні сну, було ні їди, не було нічого. Вся була в молитвах, вся була в пошуках, щось дізнатися про дитину. Переживали близькі і знайомі. Вікторія – однокласниця Данила. Вона постійно писала і телефонувала його мамі. Дівчина хотіла підтримати її, сказати, що всі вони чекають на його повернення. Я їй писала, бо то, що я розуміла, що їй зараз важлива дуже підтримка і що їй зараз боляче. Дуже боляче, вона дуже хвилюється. Я не знаю, де беруться нерви у цих жінок, у батьків, я не знаю. Наскільки треба бути більш-менш сталевими, щоб триматися якось на цьому світі. Минув місяць пошуків і сподівань, але жодних відомостей не було. У травні пані Лесі зателефонували і повідомили, що її син у полоні. Згодом Данила упізнали на фото. Його виклали в мережу російські пропагандисти. А це ще одне. Його зробили пізніше, вже в Оленівській в'язниці. Коли там загинули наші хлопці, пані Лесі стало зле. Лікар був поряд із нею, аж поки вони не дізналися, що Данило живий. Ну, свою дитину пізнає завжди, як би хто що не казав, змінився дуже. Перше фото, яке виклали, було дуже, дитина дуже замучена. Дитина дуже, дуже худесенька. Він і так був не такий нормальної статури. Не повний, не худий, а тут було, ну як подруга написала, кави Боже, дитина 12 років. Не впадати у відчай, молитися і чекати. Це те, що допомагало мамі Данила. У грудні разом із іншими жінками вона навіть їздила у Ватикан до Папи Римського. Він мені як взяв за обидві під руки мене і сказав, каже, моліться, чекайте свою дитину скоро вдома. Я не знаю, чи він це відчув, чи як. Я не можу вам сказати, як, але це були найзаповітніші слова. Вже у лютому Данило був в Україні. Ця звістка застала пані Лесю на роботі. Я і плакала, я і сміялась, я і молилась, я і дякувала. Я не знаю, я і пригала, і отжималася, і що я тільки не робила. Казали дівчата, шкода, що ми це не зняли на відео. На ранок пані Леся вже була у Києві. Ну, емоційна була дуже зустріч. Не вірилось, що я її побачив нарешті за стільки часу. Це перше фото після повернення. Щасливі мама і син. Вони написали родичам усіх військових, які були разом із Данилом у полоні, і поки ще там залишаються. Хлопець передав від побратимів вісточку і сподівається, що вони також скоро обіймуть своїх рідних. Слава Богу, повертаються наші хлопці. До речі, за даними Офісу омбудсмена Верховної Ради, кожен четвертий із тих, кого вдалося вирвати з полону, вважався зниклим безвісти. Тож усім, хто чекає, але поки що не має вісточок від своїх рідних, треба вірити і сподіватися. Колись і ви почуєте таке довгожданне «Я вже в Україні». Ну а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукає@ukrnet. Пишіть також і в телеграм-канал програми «Свідок», якщо ви когось загубили або, може, впізнали у нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.